така тут не бачу. Ща. Віктор прийшов на один із пунктів щеплення, аби отримати другу дозу вакцини від COVID-19. Каже, першу ін'єкцію отримав 17 березня. Побічних реакцій у чоловіка не було. Нічого не було, абсолютно. Абсолютно, я навіть не відчув, що там якісь були побічні дії. Почуваю себе хорошо, от все нормально. Ніла Леонідівна теж прийшла на повторне щеплення. Наразі заповнює інформативну згоду. Першу дозу отримала 3 березня. Все добре було, ще й працювала до ранку, бо я працюю сутками, добу нормально, все добре. Окрім інформативної згоди, при вході сімейні лікарі перевіряють паспортні дані та ідентифікаційний код, зазначає сімейна лікарка Людмила Хаба. Приходить пацієнт, реєструємо його, і все, йде на щеплення. Наразі обласний центр отримав 6 тисяч доз для проведення ревакцинації, каже головна спеціалістка управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Ірина Кондратюк. Це якраз покриває необхідність вакцинувати другою дозою тих, хто був щеплений перший місяць вакцинації, тобто березень. А далі ми будемо бачити за потребою, де хто перехворів, де хто потребує відтермінування вакцинації. Ми будемо бачити за потребою, отримувати будемо подальше. Через затримку поставки AstraZeneca в область графік ревакцинації сповільнився, визнає Ірина Кондратюк. Вакцинальний процес другою дозою AstraZeneca ми розпочали сьогодні. Відразу 4 бригади працюють в 4 напрямках, тому що ми якби вже втратили трохи часу, маємо майже 3 тижні вже пропущеного часу і зараз надолужуємо ситуацію. Якщо ми такими темпами будемо працювати найближчий тиждень, то ми вже вийдемо, вже вирівнюємо ситуацію і в подальшому будемо працювати вже в звичайному режимі для вакцинації тих людей, чия черга підходить вакцинуватись другий раз. Ірина Кондратюк додає, сьогодні працювали 4 пункти щеплення. Сьогодні вакцинальні бригади працюють в міській лікарні, де вакцинують перші групи, які проходили вакцинацію в перші дні вакцинації. Ще одна група поїхала, бригада поїхала в Диражню, де вакцинують медичних працівників. Також вакцинують медичних працівників в Скарженцях. І вакцинація відбувається в кардіодиспансер, центр, медичний центр серцево-судинних захворювань. За словами Ірини Кондратюк, сьогодні ревакцинували 400 людей. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.